У Луцьку збудують сміттєсортувальну лінію. Міська рада через аукціон вже визначилась з компанією, яка зводитиме конструкцію. Вартість – 6 мільйонів гривень. Ми зараз купляємо більш потужну на 60 тисяч тонн в рік. Тобто це вже, ну, по ідеї, ми маємо якби все наше сміття, а ці дві лінії мають відсортовувати повністю міста Луцька. Спорудити лінію повинні до 1 червня 2018 року. У технічних вимогах до учасників тендеру замовник просить поставити лінію потужністю 12-15 тонн твердих побутових відходів на годину, не менше, аніж 50 тисяч тонн у рік. Це буде друга лінія у Луцьку. Перша – на полігоні твердих побутових відходів у селі Брище. Її збудували у серпні 2015 року. Десь трошки передбачали, що вона буде більш потужна, але вона, коли фактично почала працювати, вона не змогла працювати навіть на 10% того, що, ну, може трошки я більше, але мало потужна. Сміттєсортувальна лінія має розподіляти тверде побутове сміття на такі фракції: органічні та інертні матеріали, чорні метали, ПЕТ-пляшка, скло, макулатура, кольорові метали, плівка та інше. Змонтують її на базі комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», яке спеціалізується на вивезенні сміття і буде розташована на вулиці Дубнівській.